7 ранку в Україні. В ефірі новини. З вами Кирило Воронко. Вітаю. Володимир Зеленський підписав указ про призов резервістів до лав ВСУ. Про це він повідомив напередодні увечері у черговому зверненні. Президент пояснив своє рішення посиленням загрози з боку Росії і необхідністю підготувати військо до можливих змін в оперативній обстановці. Глава держави наголосив, що про загальну мобілізацію наразі не йдеться. Немає потреби у загальній мобілізації. Нам необхідно оперативно доукомплектувати українську армію та інші військові формування. Мною, як Верховним Головнокомандуючим Збройних Сил України, видано указ про призов резервістів в особливий період. Я підкреслюю, йдеться виключно про громадян, зарахованих до оперативного резерву. Крім того, Володимир Зеленський анонсував програму економічного патріотизму. Вона передбачає зниження податкового навантаження на бізнес і цільові проєкти підтримки окремих галузей. Поки наші воїни захищають нас, ми повинні працювати, вкладати гроші в економіку України, заробляти для фінансування нашої потужної армії. Патріот – це той, хто б'ється з ворогом за свою землю. І той, хто вкладається в неї грошима і створює на ній робочі місця. Анонсований напередодні американсько-російський саміт на рівні президентів Байдена і Путіна скасовано. Про це заявили у Білому домі. Адже головною умовою проведення зустрічі було не вторгнення Росії на територію України. Путін цього не виконав. Завтра, 24 лютого, планувалася зустріч держсекретаря США Ентоні Блінкена з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Вони мали узгодити порядок денний саміту. Але тепер їм немає про що говорити, тож Блінкен розмову з Лавровим теж викреслив із своїх планів. Ми бачимо, що вторгнення починається, і Росія чітко заявила про свою повну відмову від дипломатії. Тому немає сенсу проводити цю зустріч зараз. Я проконсультувався з нашими союзниками і партнерами. Всі з цим погоджуються. Отож, я надіслав міністру закордонних справ Лаврову листа, в якому про це повідомив. За останню добу на Сході загинув один військовий, ще один зазнав поранення, 5 бойових травмувань. За даними очільника прес-служби ООС Павла Ковальчука, ворог 72 рази порушив режим тиші. Атакував українські позиції з градів і танків. Унаслідок обстрілу міста Щастя зайнялися 2 трансформатори та ТЕС. Обласна влада розглядає можливість евакуації населення. У місті вже 3-ю добу не працює пункт пропуску транспорту та пішого переходу. Загалом за останні 6 діб у Донецькій та Луганській областях зафіксовано 206 обстрілів цивільних об'єктів. Зруйновані повністю 2 житлові будинки. На самій лінії зіткнення гаряче. На передовій побував наш кореспондент Станіслав Кухарчук. Так, після обстрілів горить Луганська ТЕС у Щасті. Саме місто під щільним артилерійським вогнем окупантів. Вони б'ють не тільки по позиціях, а й по населених пунктах. Вже боюсь всього на світі, вже не знаю, що діяти. Ну, хавалилася я в туаліт. Стояла в туаліті. Напугалася. Передовсім ворог зосередив вогонь на тилах наших оборонців. Палає вся лінія фронту від Маріуполя до Станиці Луганської. Ворожа артилерія працює навіть удень. Хаотичним обстрілом уже на Донеччині зустріли на передовій групу журналістів американського каналу CBS. За ось стволка. Техніка пішла. Хто? Обстріли вже тиждень не припиняються ні вдень, ні вночі. На цих позиціях поблизу окупованого Дебальцево на землі майже не залишилося живого місця. За кілька днів бійці нарахували більше сотні прильотів. Це їхні хвостовики зі 120-х. Це підривник. Спочатку вони працювали чисто по позиціях наших. На наступний день вони перенесли вогонь і працювали в тили і по селу. Були навіть приходи до місцевих жителів. Прямо в їхні городи. Черкащанин Роман на передовій більше року. Учорашню звістку про визнання Російською Федерацією так званих ЛДНР хлопець прийняв доволі спокійно. Каже, це не наближає війни, бо тут, на українському Донбасі, вона триває вже 8 років. У нас тут вже 8 років таке відчуття, що 8 років війна. 8 років вона не припинялася, вона продовжується. Гинуть люди. Буде дуже добре, якщо вони вийдуть на відкриту місцевість. Це нам буде на руку. Хай виїжджають. Наші військові зараз у повній бойовій готовності. І здавати хоча б клаптик української землі ворогові не збираються. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Донеччина.
Росія та Білорусь готові провести нові військові маневри. З такою заявою виступив самопроголошений президент сусідньої держави Лукашенко. За його словами, Мінськ і Москва і надалі посилюватимуть свою співпрацю. Через це, за словами Лукашенка, новий вишкіл можливий. Нагадаю, за останні півроку країни двічі провели спільні армійські навчання. Російські банки, олігархи і державний борг Росії потрапили під санкції Сполучених Штатів через визнання Путіним так званих ЛНР та ДНР. У переліку тих, хто зачеплять обмеження, став Внешэкономбанк, який володіє активами на 55 мільярдів доларів і є одним з п'яти найбільших фінустанов РФ. А також Промсвязьбанк, що фінансує російську армію та обслуговує більшість оборонних контрактів. Санкції США передбачають, що тепер російський уряд не зможе залучати гроші на західних ринках цінних паперів для фінансування держбюджету. У Вашингтоні також наказали заблокувати все майно та фінансові активи трьох російських олігархів. Це син очільника російського ФСБ Денис Бортников, виконавчий директор Промсвязьбанку Петро Фрадков і Володимир Кирієнко, який курує напрямок внутрішньої політики в РФ, а також залучений в управління найбільшого російського соціального мережею ВКонтакті. Вони ділять корупційні здобутки політики Кремля, отож мають поділяти і санкційний біль. Росія заплатить ще вищу ціну, якщо продовжить свою агресію. Хто такий заради Бога Володимир Путін, щоб вирішувати, де проголошувати нові незалежні держави у світі на території сусідніх держав? Це кричуще порушення міжнародного права. 351 ім'я членів Російської Держдуми, також 27 осіб і об'єднань вніс Європейський Союз до санкційного переліку. Усі вони, цитую, відіграли роль у підриві територіальної цілісності України. Новий пакет обмежень проти РФ міністри закордонних справ країн ЄС погодили на позачергові зустрічі. Окремий пакет обмежень підготувала і Велика Британія. Там персональні санкції проти наближених до Путіна олігархів, а також п'яти банків. До того ж, у Лондоні готують законопроєкт, який не дасть російським компаніям залучати кошти в фунтах або доларах на ринках Британії. До санкційного тиску доєдналися і Японія, і Канада. Токіо блокуватиме активи декого з росіян, а Отава заборонила канадцям фінансові операції з так званими ЛДНР, з суверенним боргом Росії, а також співпрацю з двома банками РФ. Німеччина зупиняє процес сертифікації газогону «Північний потік-2». Про таке рішення повідомив канцлер країни і дав відповідне доручення Міністерству економіки. Більше про сенсаційну заяву Олафа Шольца та її наслідки – Тетяна Логунова. Тема «Північного потоку-2» наче й не стояла на порядку денному німецького уряду. Так, запровадити санкції проти газогону закликали, але окремі політики. Ситуація кардинально змінилася, коли із заявою виступив канцлер країни. Олаф Шольц повідомив, Німеччина зупиняє сертифікацію «Північного потоку-2» на невизначений термін. Я попросив Міністерство економіки відкликати у Федерального мережевого агентства звіт доповідь щодо гарантування енергобезпеки. Це звучить як технічний момент, проте це необхідний крок для того, щоб тепер не могла відбутися сертифікація газогону, а без неї «Північний потік-2» не може бути запущено. Причина визнання Росією так званих ЛНР і ДНР. Не робити цього Шольц особисто просив Путіна у телефонній розмові. Рішення російського президента – це серйозне порушення норм міжнародного права. Він переступив не тільки Мінські домовленості, які сам підписав, а ще й основні принципи, закріплені у статуті ООН про мирне співіснування народів. Як довго триватиме сертифікаційна пауза, наразі сказати складно. Це можуть бути місяці або роки. Не виключено навіть, що повністю добудований газогін не запрацює ніколи. Адже у своїй промові Шольц дав зрозуміти, віднині Німеччина ще активніше шукатиме альтернативних шляхів енергозабезпечення. Подібні настрої панують і в інших країнах ЄС про необхідність подолати залежність від російського газу. Кілька днів тому у Мюнхені говорила і очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.